Карпика купив по 40 гривень. Два штучки. Вінничанин Василь Степанович має 40 років стажу. Каже, пенсію йому підняли на 700 гривень. На ринок прийшов по рибу, бо ж м'яса і досі дозволити собі не може. Риби все одно хочеться. М'ясо ж дороге. Зайдіть, подивіться, по чому м'ясо. Стой, вище м'ясо. Риба дешевше. Рибу справді восени купувати найвигідніше. Причина цьому – масовий вилов. Ми продаємо для пенсіонерів, для інвалідів, для студентів. Дешеву рибу. На ціни нормальні 35-38-40 гривень. У м'ясомолочному павільйоні покупців, як то кажуть, не густо. Своя арифметика як на телятину, так і на свинину. Ошиючок, ось до антрикотів, 120 рублів, задня часть 140, буває, а так 135, печінка 100, що вам ще тут, грудінка 70 з ребром, лівер 45. Ціни підняли за що закупки. А так то закупка впаде, ціни впадуть теж. Сало прежня ціна 100 гривень і 60. М'ясо 100. Теж не піднялася ціна. А кому підняти? У нас в павільйоні пусто. Прийшли, пішли, поздоровались, сказали спасіба, що вас побачили. Ушли. Серед таких покупців і пенсіонерка Джузепа Карлівна. З м'ясомолочного жінка виходить без покупок. Ой, м'ясо я не купляю, бо я не маю за що його. Косточки там деруть, і все. Сир та сметана додали в сумі 10 гривень. Молоко здорожчало на 3 гривні. На цінову політику вплинула сезонність. Ціна на сир. На домашній сир від 60 до 40 гривень, залежно від якості. Слівка від 80 до 70 за кілограм і зберена домашня сметана 50 гривень за кілограм. Візде ще ціни ростуть, ну а що зробиш? Приходиться якось виживати. Відживають своє і овочі. Де-не-де можна знайти помідори по 12-15 гривень, огірки – за 25, редиску – за 6, а ось за кілограм баклажан просять 15, перець – у межах 30 гривень, капуста подешевшала на 4 гривні. Капуста – 3, буряк – 6, морпочка – теж 6 гривень, пішечка – 7,50, коробчик – 25, брокколі – 15-12 гривень. Капусту беру зарабіщено за солочку. Ціни на екзотичні фрукти, запевняють продавці, залишаються стабільними. Осінні яблука нині вартують від 10 до 14 гривень за кілограм. 5 гривень у ціні додав хіба виноград. Кишмиш турецький, 30 гривень кілограм. Є наш український, одеський, Молдова. Виноград 20 гривень кіло. Зазвичай підвищення мінімальної зарплатні та пенсії експерти називають основними факторами підняття цін на продукти. Та оскільки цього разу уряд гроші на осучаснення виплат планує отримати за рахунок перевиконання бюджету пенсійного фонду, різкої інфляції експерти не прогнозують. Відтак незначне підвищення на ринках пов'язують із сезонністю. Вікторія Сандуляк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.